Добрий вечір. У прямому ефірі телеканалу ТВАЙ. Сьогодні про головне говоримо про найголовніші події та явища сьогоднішнього дня, 23 березня, понеділка. Але для початку традиційно про найпопулярніші новини від нашого сайту tvai.ua. Дмитро Медведєв розпорядився почати будівництво мосту через Керченську протоку. Суд скасував рішення Кабміну Азарова про призупинення підготовки підписання угоди про ЄС. Яценюк пригрозив Росії міжнародними санкціями. Завтра в Україні розпочне роботу місія МВФ. Одеська облрада ухвалила постанову про неприпустимість введення російських військ в Україну. Більше новин читайте та дивіться на нашому сайті tvai.ua. Ну а починаю з такого загрозливого повідомлення про те, що командувач Чорноморським флотом РФ Олександр Вітко поставив ультиматум українським військовослужбовцям в Криму. Якщо до 5 години ранку завтрашнього дня вони не здадуться, почнеться справжній штурм підрозділів і частин Збройних сил України по всьому Криму, заявили у Міністерстві оборони України. Такий ультиматум командувача ЧФ РФ доводять до відома російські військовослужбовці особовому складу українських військових частин. Про це повідомляє Інтерфакс Україна. Ну і ще одне повідомлення у своєму блозі екс-радник президента Путіна Андрій Ларіонов написав мовою оригіналу: «Необхідні срочні дії по стабілізації обстановки в Україні, в Харкові, Луганську, Донецькій, Одесі. Якщо це не буде зроблено в ближайші часи, то провокації, розв'язані путінськими туристами, приведуть до жертв. Це дасть Путіну предлог для повномасштабного вторження в Україну. Юг і Юго-Восток будуть второстепенними направленнями. Главним направлением буде Черніговська, по которому на Київ пойдуть танки, підкріплені воздушним десантом». Нагадаю, за інформацією українських військових спеціалістів, від кордону до Києва російські танки можуть дійти вже за 6-8 годин. Чи почнеться повномасштабне збройне вторгнення в Україну, поговоримо сьогодні з гостями нашої студії. Це Андрій Сенченко, народний депутат фракції ВО «Батьківщина», Юрій Сиротюк, нардеп фракції ВО «Свобода», Євген Балицький, нардеп фракції партії регіонів, Віктор Пилипишин, нардеп позафракційний, Юрій Кармазін, народний депутат 2-го, 3-го, 4-го, 6-го скликання, голова комісії по вивченню політично-правової ситуації в АРК Крим 94-98 років, автор частини 7-ї, 17-ї статті Конституції щодо розташування іноземних військових баз на території України, і Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Друзі, я вас всіх дуже вітаю. Запрошую зразу до слова Андрія Сенченка і пана Євгена Балицького. Будь ласка, до наших пупітрів. А поки ви йдете, давайте подивимося відео, в яких умовах і в якій ситуації опинилися українські військові на території Криму на поточний момент. Будь ласка, відео. Идите, да, своих родителей охраняйте. Дети хранят. Нас тут есть кому охранять. Я охрана. Идите с Богом, идите, хлопцы, идите. Будь ласка, просим дуже вас. А кто это? Это все оккупанты? Чи кто это? Відійдіть, будь ласка. Ну, ось так, українські військові, я так розумію, на території своїх гарнізонів займають оборону і готуються до завтрашнього ранку, очевидно, до штурму. Пане Сенченко, ви сам кримчанин, що зараз відбувається в Криму і які ваші очікування, чи справді росіяни завтра вранці підуть на штурм? Ви знаєте, то, що відбувається, це реалізація тільки частини плану Путіна, тому що я абсолютно уверен в тому, що цей план предусматривав і, можливо, до сих пор предусматривает заняття України за исключением, може бути, трьох западних областей. І расчет був, в першу чергу, на те, що не видержать нерви, произойдет некое столкновение, може бути, з участием
мирного населения, либо межнациональные столкновения в Крыму. И это позволит Путину оправдать широкомасштабные военные действия. Путин также рассчитывал на то, что в восточных регионах и в Крыму под аплодисменты будут встречать оккупационную армию Путина. Ничего подобного не произошло. Поэтому главное, что сейчас характеризует ситуацию в Крыму, это неприятие местным населением этой оккупации. Потому что люди понимают, что оснований для этого не было. Во-первых. Во-вторых, это практически перечеркивает все источники существования крымчан. Потому что о курортном сезоне говорить уже не приходится. Но люди начинают думать, а что будет через год, через два, через три. После вот этого всего бесчинства Путина на территории Крыма. Ну, я хочу сказати, що взагалі не те, що прокурорний сезон, хоча б там жертв не було і відкритої стрілянини. Пане Євгене, чи відчувають представники, ви залишилися у фракції партії регіонів, я так розумію, так? Чи відчувають представники і лідери фракції і партії регіонів відповідальність за те, що відбувається в Криму? Більшість депутатів Верховної Ради Криму пройшли туди за списком і за квотою партії регіонів, так? Якщо я помиляюся, ви мене поправте, будь ласка. Чи відчуває зараз партія регіонів відповідальність за своїх виборців в Криму, які можуть, ну, постраждати, якщо там почнутся безпосередние військові дії? Добрый вечер. Вы знаете, извечный русский вопрос, кто виноват и что делать. Но кто виноват, я бы хотел вот как раз в ключе вашего вопроса сейчас не развивать этот вопрос, потому что мне есть что сказать по поводу того, что сегодня происходит в стране. Но мы перейдем в плоскость взаимных обвинений, снова кто теперь оппозиция, кто власть, кто как должен действовать. Я считаю, что это сегодня не актуально. Главный вопрос, что делать? И понимая, отдавая себе отчет в том, что сегодня происходит в стране, как профессиональный, военный, как человек, имеющий академическое образование в этой отрасли, я могу сказать, что то состояние, в которое мы сегодня вошли, сегодня политики нас завели, всех нас, то состояние сегодня, это, которое трудно было себе представить даже 4 месяца назад, мы только сейчас об этом говорили с коллегой, это действительно грань, при которой страна стоит на пороге принятия важнейших решений. Вся страна. Отдавая себе отчет в том, что мы находимся в критическом положении в силу того, что у нас отвратительное состояние армии. Я не говорю про моральный дух. Я говорю про материальное оснащение. Про то, что она не оснащалась 23 года. При том, что мы сдали ядерное оружие. И сейчас нельзя винить только там Януковича, Кучму или там еще как. Эта ситуация развивалась, в принципе, это политика нашей страны. Как все государства, большие государства, проигрывая войну, то ли Российская империя, то ли Австро-Венгерская империя, после проигрыша в особенности очевидными становятся просчеты, которые необходимо устранять. Но это дело военных. Сегодня, как политик, могу сказать, что необходимо принять ряд мер, которые бы стабилизировали ситуацию. В первую очередь, это идет речь о том, что мы должны успокоить общество. Успокоить общество на Востоке, которое сегодня испугано. На Востоке, Юго-Востоке, в Крыму. Почему это произошло? Люди испуганы. Они реально видели то, что происходило на Майдане. Они реально видели, каким образом происходил переход власти. Я не ставлю под сомнение сейчас легитимность власти. У меня есть к этому вопросы. Но мы понимаем, и фракция партии регионов сегодня поддерживала и кабинет министров в его голосовании, и ряд других законов и законопроектов, за исключением, конечно, русского языка. Потому что мы отдаем себе отчет в том, что сегодня мы должны быть едины, монолитны, как никогда. Потому что перед нами стоит угроза раскола страны. Угроза потерять целостность нашей единой и неделимой Украины. Для этого необходимо в первую очередь нашему молодому правительству принять ряд мер, которые бы успокоили общество. Надо срочно отменить проголосованный недавно закон о языках. Колесниченко-Кивалова. Необходимо прекратить, я обращаюсь к представителям фракции партии «Свобода», прекратить разрушение памятников советскому солдату. Разрушение, в принципе, памятников. Бог с ним, с тем Лениным, пускай он стоит, он уже никому не нужен. На жодній частині України не зруйнований. Ви просто зараз обманюєте. Это спорный вопрос. Я могу сказать только про то, что я знаю. Поэтому я говорю о том, что памятники разрушаются. Памятники сегодня разрушаются. Это необходимо прекратить. Необходимо вы прекратить всякую... Адрес, если вы на всю страну... Андрей, я вас не перебивал. Я вас не перебивал. Будьте добры, послушайте. Подкрепите факт. Обязательно. Обязательно. Итак, я подчеркиваю, что необходимо сегодня прекратить всякую русофобию.
чтобы на Востоке, чтобы мы не потеряли электорально людей, потому что они испуганы сегодня. И они сегодня не готовы доверять власти. Вот вернуть доверие власти, на мой взгляд, сегодня внутри страны – это самое главное. Чтобы люди не взывали ни к россиянам, ни к каким другим, ни к американцам, ни к европейцам. Когда я услышал сегодня в выступлении Андрея Сенченко, что крымчане не поддерживают, информацию подтвердить не могу. Я считаю, что мы не должны друг друга обманывать. Сеять панику тоже не должны. Но мы понимаем... Я от вас не по телевизору знаю ситуацию в Крыму. Вы же не знаете, где я был вчера. Зачем вы такие вещи заявляете, Андрей? Пан Иван, ну, расскажите, где вы были вчера, и что вы там чули, что бачили? Итак, я позавчера находился в городе Мелитополе, на своем округе. Я позавчера находился на Перекопе, на Чингаре. Сегодня я проехал, посмотрел аэропорт Жуляны. Там до сих пор находится контрольно-пропускной пункт, созданный так называемой самообороной. Я могу сказать, что вот то, что вчера расстреляли трех милиционеров, это не стабилизирует ситуацию. Вчера погибли три милиционера, я думаю, вы об этом знаете. Мы знаем, вчера на въезде в Киев, в другой године ночи, со стороны Борисполя подъехала автомобиль «Иванов», подъехал, с него вышли невідомі, буквально в притул расстреляли трех співробітників ДАІ, после чего відібрали в них табельную зброю, и со стороны броварів, так я помилився, и потом зникли в невідомому напрямку, автомобиль знайшли под Киевом пізніше. Точно так. Почему я вам говорю, что сегодня милиционеры должны не бояться выходить, исполнять свои обязанности? Вот я к этому призываю. Я призываю к тому, чтобы власть сегодня максимально вернула себе легитимность. Но не только западной части страны, но и Востока. Если мы хотим сейчас вместе поговорить об одной и той же проблеме, высказать друг другу какие-то комплименты, сказать, что все мы едины, это, конечно, это понятно, это политически правильно. Но мы должны искать корень причины, почему сегодня испуган Восток. Ведь там люди живут, которые сегодня напуганы. Туда сегодня сунут российские танки. Туда сунут российские танки, какие правдовы налякані. Андрей. Давайте поговоримо про те, друзі. Ми знаходимося на порозі іноземного вторгнення і починаємо сваритися. Давайте не будемо сваритися. Давайте говорити сьогодні о тому, що немає цього питання, що всі ми будемо друг другу говорити, що вони там испугані тільки російською угрозою, це неправда. Ви прекрасно знаєте, що цілий ряд людей сьогодні, я не підтримую цю політику. Я за целостность Украины, но я говорю о том, что есть эта проблема и что делать надо конкретно. Нам необходимо сегодня решить вопрос, хотя бы решите вопрос о языке. Снимите этот вопрос. Послушайте, закон об отмене не подписан, наложено вето, хватит спекулировать. Как это спекулировать? Вы поставили на голосование и проголосовали. Наложили вето на этот закон, точка. Все. Ну, а вы же проголосовали его. Еще раз, точка, наложили вето. Да. Друзья, давайте подивимося. А ви перед тим проголосували неконституційний законопроект в неконституційний спосіб, який засудили всі європейські країни, в тому числі Венеційська комісія. Він не захищав мовні права жодної меншини. Ну ви вважаєте, що зараз актуально піднімати російські питання? Ні, так ви це тільки що підняли. Що ви вводите общественное мнение в сторону? Друзі, страна знаходиться в состоянии війни, окупація. А ви розказуєте про якісь страхи, яких нет сьогодні в Криму. Це сценарій Путіна испугать людей орд бандеровцев. Еще раз говорю, все эти байки уже отошли на второй план, потому что никто не приехал с западной Украины пугать крымчан. Пан Андрей, зато извинили тяжелые пулеметы на центральной площади Симферополя. Вот это шок. Да, давайте подумать, когда захватывали на западной Украине, когда захватывали милицейские пункты, сжигали СБУ, долбили Беркут, когда захватывали АДА. Это кто делал? Это была ответ на рост и мирные громадяне. Понятно, конечно. Мы всегда найдем сейчас с вами оправдание. На одно беззаконие вам отвечают другие. Не можно отвечать на беззаконие до этого состояния страны. Вы сами должны понимать, что мы хотим от этого. Людей почали вбивать. Режим Януковича, стріляти в мирних протестантів. Друзі, давайте подивимося одне відео, яке нас об'єднає. Я хочу подивитися, ну, розповісти вам про те, як зомбується свідомість російських громадян і деяких частин громадян України, які дивляться російські телеканали. Моя улюблена російська програма «Вісті неділі» з Дмитром Кисельовим, ну, яка, зокрема, вчора повідомила про те, що через українсько-російський кордон вже його перетнули 140 тисяч українських біженців. При цьому були продемонстровані кадри українсько-польського кордону в Шегіні. Давайте послухаємо Дмитра Кисельова, що він говорить про ситуацію в Криму з російськими військовими, а потім ще побачимо реальне відео українських військових моряків в Криму. Будь ласка. То, что происходит на Украине и в Крыму, для россиян персональное дело каждого. И это исторический момент, тот, когда наша общая энергия – залог победы. Тем временем новая власть Украины объявила сегодня всеобщую мобилизацию и заявляет, что вооруженные силы приведены в полную боевую готовность.
Ну, вообще странное заявление, ведь, как сегодня стало известно, в Крыму все сухопутные силы перешли на сторону новой республиканской власти. И даже СБУ, то есть Служба безопасности Украины, в автономии. Кстати, без единого выстрела. Так что отныне у Крыма есть свое войско, и Крым ощетинился. Что же касается украинских вооруженных сил, которые якобы приведены в полную боевую готовность, то, знаете, не хочется никого обижать. Но мне, как и многим, всегда казалось, что сильная сторона украинской армии состоит в том, что ее нет. Она абсолютно, по современным меркам, не боеспособна. Мы залишаемся відданими присязі народу України, виконуємо свій конституційний обов'язок. Питання щодо переприйняття присяги не стоїть. Тимчасово виконуючий обов'язки командувача військово-морських сил контр-адмірал Гайдук. Честь маю. Це були збори командного складу штабу ВМС у Севастополі, куди прийшов вже відставний командувач Денис Березовський, якого офіційний Київ вважає зрадником, адже він зрадив присягу українському народу. Він прийшов пропонувати командного складу перейти на бік так званого кримського народу і змінити присягу, але, як ми бачимо, офіцери відмовилися. І вся інформація Дмитра Кисельова про те, що всі військові на території Криму перейшли на бік нової кримської влади, повна нісенітниця, повна брехня, так сказав. Пане Абсолютно. Андрію, для чого це робиться? Ну, это информационная война, и это продолжение того, что уже творилось. Сначала рассказывали про банды бендеровцев, теперь говорят о том, что все органы власти перешли на сторону бандита Аксенова и мошенника Константинова. И именно эти люди сегодня якобы представляют 2,5 миллиона крымчан и севастопольцев. Но на самом деле я хочу вам сказать, что если 2 недели назад в Севастополе смогли на центральной площади Нахимова собрать почти 30-тысячный митинг, правда, половина там была переодетых военнослужащих Российской Федерации, и избрать так называемого мэра Севастополя на митинге, то сейчас они не могут это повторить. Люди не выходят, потому что все в шоке от действий российской военщины. Более того, сегодня уже началось мародерство, и в Керчи есть факты, когда российские казаки, которые переправились через Керченский пролив, мародерствуют в Керчи. Есть факты мародерства российских солдат на территории Крыма. И все это приводит людей просто в шок. Но, за моєю інформацією, обоз російського війська просто не встиг переправитися в Крим. Вони там просто залишилися, оці всі військові, без розпізнавальних знаків, залишилися без їжі, ну і взагалі і тепла, і обігріву. Поэтому пошли грабить. Пане Євгене, ну, напевно, я не знаю, я там не був. Дуже шкода, що не можуть, і наша, в тому числі, знімальна група «Знак оклику» не може потрапити на місце події, адже на в'їзді в Крим стоять блокпости, які просто не пускають туди, або частково пускають туди українську пресу. Пане Євгене, ваша оцінка? Что сказать, если не пускают, то понятно, что это плохо. Мы должны владеть всей ситуацией для того, чтобы были компетентные рассуждения и политика в том числе. Я еще раз подчеркиваю, сегодня констатировать, что плохо, это как бы мало. Мы должны думать, что сегодня делать. Это самое главное. Потому что от нас, от политиков, сегодня ждут именно этого. А то, что там происходит, это увидят и по телевизору люди. Потому что, конечно, сегодня подается информация, вот нам показали, как она в России подается, как подается с наших каналов. Мы должны четко отдавать себе отчет, что здесь не должно быть в вопросе подачи информации, не должно быть только лишь одного патриотизма, должна быть объективность. Вы помните, как информацию подавали одни каналы, когда происходили противостояния на Майдане, как подавали другие. Поэтому у людей доверие к информационным потокам сегодня весьма невысокое, скажем так. По крайней мере, я сегодня взвешиваю, смотря один канал, смотря другой канал, и тогда только могу что-то сопоставить, хоть более-менее реальное. Это касательно информационных потоков. Но подчеркиваю, что мы находимся сегодня 7 марта, примерно 7 марта, в акваторию Черного моря. Опять же, по информации, которую подают средства массовой информации, входит авианосная группа. Американский авианосец во главе Джордж Буш та 17 кораблів і 3 підводних човни. Але вони зараз
знаходяться ще в Егейському морі, і ну, їх очікують в Чорному не раніше 7 березня. Але я так розумію, що військові операції з підтримання миру в Україні ці кораблі можуть вести, і перебуваючи навіть в Егейському морі, це зовсім недалеко. Я розумію, я ще раз підчеркую, що просто не входять. Тобто це бряцання силами. Росія з Америкою буде мірятися, хто вище на стінку попісяє. А в цій ситуації заложником становиться наша країна. Мы попадаем в ситуацию, когда на нашем театре будут разворачиваться боевые действия между двумя большими державами за свои мегаинтересы, а гибнуть будут наши люди. И вот в этой ситуации молодому правительству, президенту, пускай там сложно называть его президентом, его там, неважно, мы сегодня договорились об этом не говорить, надо принимать максимально кардинальные решения, в первую очередь в политической плоскости. Общаться сегодня необходимо, как я понимаю, необходимо ехать туда, на восток, и там встречаться с людьми, потому что поддержка там сегодня велика. В городе Мелитополе 1 марта собралось 1000 человек. Я это лично видел своими глазами. А население сколько в Мелитополе? 150 тысяч примерно, то есть каждый 15-й. Ну, достаточно много, поверьте, когда проходили антимайданы, у нас собиралось, я же говорю в эфир, я же понимаю, что меня смотрят сегодня, да? Поэтому вы понимаете, что я говорю абсолютную правду, то, что я видел своими глазами. Собиралось 150 человек максимум. Мы эти факты есть на всех наших сайтах. Но здесь собралось 1000 человек. Я задаю себе вопрос. Я не участвовал ни в тех митингах, ни в этих митингах не участвовал. И я задаю себе вопрос. Почему стало такое возможно в нашем мирном, спокойном, при всей моей любви, провинциальном городе? Бо Россия завела свои танки на территории Украины. Тому и стало. Да не 1 марта еще никаких танков не было, уважаемые. Как же не было? 1 марта проходил уже митинг. Мы еще этого ну, всего... 27 числа они вырвались и прошли по всему Крыму. 27 числа. Хорошо, 1 марта это состоялось. Я, может, с хронологией в данном случае ошибся. Приношу извинения, может быть. Еще раз говорю, 1 марта у нас состоялся митинг. Митинг, который поставили на исполком российский флаг. И за всем этим приходилось наблюдать. Это 1000 человек. Почему это 1000 человек... все-таки решилась выйти. Никогда такого не было, чтобы никто не гнал бюджетников, как нас обвиняли, как партию раньше. Никто не гнал со стороны... А вы не понимаете, почему? Или вы не видите, что это все организовано? Или вы не видите, что правоохранительные так называемые органы, которые на самом деле власти охранительные органы, сознательно этому потворствовали? Конечно. Или для вас, для вас секрет, что 65 автобусов на территории Донецкой области заехали так называемых туристов спортивных? Для вас это секрет? Для вас секрет, что 60 автобусов заехало в Харьковскую? Уважаемый, я говорю только то, что я видел. С арифметикой, когда вы говорите о том, что 1000 из 150 это каждый 15, это 1 на 150. Насколько там было мелитопольцев? Друзі, я поки дякую, будь ласка, займіть свої місця, пане Івана. Все зображення є на сайтах, посмотрите, пожалуйста. Мало часу, ми не зможемо з'ясувати, чи всі вони були мелітопольцями, чи всі вони були громадянами України. Пане Івана, дякую, пане Андрію. Ми говоримо про проблеми, або намагаємося від неї уйти? Дякую, ще буде можливість з місця сказати. Пане Юрій Кармазін, пане Віктор Пилипишин, поки ви йдете, одну інформацію зачитаємо, потім відео подивимося. Особовий склад двох кораблів Військово-морських сил Збройних сил України, корвета «Тернопіль» і корабля управління «Славутич» заявили про вірність українському народу. Перед тим представник командування ЧФ Росії висунув ультиматум особовому складу корвету «Тернопіль» та корабля управління «Славутич» скласти зброю до 18:00 сьогодні, 3 березня, і покинути кораблі. Українські військові моряки однозначно заявили про вірність присязі українському народу. Ну, хочу сказати, що особовий склад цих кораблів, корвету... Перепрошую, корвету «Тернопіль» 89 осіб, 9 офіцерів і командного корабля «Славутич» 129 чоловік особового складу. Давайте ще одне відео подивимося. Сьогодні багато в інтернеті було інформації, відео про те, що наш західний сусід, член НАТО Польща, підтягує до свого східного кордону тяжку бронетехніку. Принаймні, очевидці бачили, як вона рухалася в бік українського кордону. Давайте на це подивимося. Як максимум. Дуже легка.
Ну, це бронетранспортери КТО «Росомак», вони називаються, вони перебувають на озброєнні польських збройних сил. Друзі, чи справді можна говорити про те, що Захід, зокрема НАТО, готується теж до, таким чином готується до військового вторгнення Росії в Україні, не лише в Криму, але й на Суходолі, зокрема в Чернігівській області з напрямком на Київ? Будь ласка, пане Юрію. Шановні друзі, перш за все, я хочу до всіх звернутися і вважаю, що всім тим подіям, які сталися, придувала взаємна недовіра до всього іншого. І плюс збройна агресія, до якої давним-давно готувалися. Через це я перепрошую всіх, хто говорить українською, і перейду на російську. Я обращаюсь к господину Константинову, и обращаюсь к господину Аксенову. Вы меня помните. Еще с тех времен, когда вы, господин Константинов, занимались своей фирмой «Консоль», которая сегодня должна сотни миллионов гривен людям. Еще с тех моментов, когда вы, господин Аксенов, имели просто погоняло, которое называлось «Гоблин». Я хотел бы, чтобы вы вспомнили, что всякое присвоение должностных полномочий себе, что всякое содействие террористам является составом преступления. Это, как говорю вам, как автор Уголовного кодекса. Если вы откроете Конституцию Автономной Республики Крым, которую ни вы, господин Константинов, ни вы, господин Аксенов, даже не читали, да вы их не знаете, там исключительные полномочия ваши выписаны. Нигде там нет ни полномочия в оборонной сфере. Нигде вас нет ваших полномочий в сфере правоохранительных органов. Это мешает крымчанам. Я хочу вашу память оживить. 17 марта, именно марта, и сейчас март, 17 марта 1995 года Верховная Рада Украины упразднила должности такого же самого бесноватого президента Крыма Мешкова, постановила возбудить уголовное дело, поручила Генеральной прокуратуре. И то, что вы сегодня оба на свободе, это не ваша заслуга. Это недоработка всех правоохранительных органов Украины, всего лишь навсего. Потому что вы допустили террористов. Вы, террористы, сначала по сговору с вами окружили и захватили здание. Террористы в виде тех, кто снял с себя шевроны, им стыдно. Одели маски, им было стыдно смотреть людям в глаза. Солдаты вооруженных сил Украины нигде не прячут глаза. За ними их страна. И я считаю, и обращаюсь, знаете, я криком кричал больше недели назад, до этих вводов войск и так далее, что Турчинов незамедлительно должен вылететь в Крым. Вот так прямо и было написано. Турчинов має негайно вилетіти до Криму. Но прозевали все это. Бог с ним. Сейчас о другом. Сегодня должно быть принято решение. Обязательно должно быть принято решение. О введении военного положения в Крыму. Сегодня должно быть принято решение о закрытии границы. Это предполагает военное положение. Почему? Потому что то, что произошло сегодня в Донецке, с ведома олигархов, кстати говоря, я не вас имею в виду, вы поняли кого, да? А теперь, чтобы вы знали насчет того, много тысяч человек или мало. Меня вчера, в воскресенье, попросили поехать в село Глеваха. Так, чтобы вы знали, там было 1200 человек на сходе. Село, селище міського типа, Глеваха, под Киевом. 1200 человек, вы говорите, в Мелитополе 1000 человек. Значит, а я вам скажу, что вот сегодня имел разговор с двумя мелитопольцами, которые хотят быть призваны в армию и хотят отстаивать сегодня с оружием в руках независимость Украины. И когда говорят сегодня Киселев уничижительно так об армии Украины, я хочу сказать, слава Богу, что еще есть та армия. Слава Богу, что мы еще не забыли, как держать оружие в руках. И слава Богу, что мы объявили хотя бы частичную мобилизацию для того, чтобы агрессор понял, что надо останавливаться. А сегодня почему нужно военное положение? Для того, чтобы никто больше, ни командующий ЧФЭ, никто другой, вдумайтесь, они подтянули сюда даже корабли, которые были в Северном флоте и в Балтийском флоте. И страны НАТО
к большому сожалению, их пропустили через Босфор и Дарданеллы. Хотя могли не пропустить, потому что нечего их делать во внутренних водах. Поэтому я хочу сказать, господа из НАТО, вы двурушничаете. Ох и двурушничаете. Вы, наверное, хотите, чтобы Украина стала полем боя. Пане Юрію, так не должно быть и так не будет. Дякую. Я хотел сказать, что надо сделать. Хорошо, можно? Коротко. Коротко, очень коротко. Итак, мы должны ввести военное положение на всей территории Украины. Мы должны сегодня кончить с туризмом. Мы должны сегодня привлечь к ответственности. В Донецке не поменяли ни начальника УВД, ни начальника СБУ. Никого не поменяли. Прокурора сняли, но вместо него никого не назначили. И вот там сегодня туристы организовывают, сведомо одного из самых больших олигархов в Европе, организовывают Донецкую республику. Мы должны поручить и остановить сегодня только выдвижением наших войск и поднятием их, чтобы увидели, и я благодарю тех истребителей, которые сегодня ночью поднимались, что сегодня нельзя нападать больше будет на часовых. То есть должно быть обращение исполняющего обязанности Верховного Главнокомандующего Турчинова к войскам, и он должен сказать: благодарю за службу, вам все время плевали в лицо, с этого момента, если будет нарушаться граница воинской части территории Украины суверенной, вы имеете право применять оружие на поражение. Все, это граница. Уже перешли, уже окапываются по перекопу и так дальше. С севера, вы удивляетесь, что легкая бронетехника пошла со стороны Польши. А знаете ли вы, что со стороны Черниговской области, со стороны России, в 10 километрах, 8 километрах стоят российские танки. В 8 километрах они там никогда не стояли. Конечно, у нас есть чем ответить. У нас не хуже танки. Но я понимаю беспокойство и Польши. Она тоже беспокоится. В конце концов, на территории Украины живут и поляки. Но дело, мы уже поняли, что Россию возглавляет мошенник. Мошенник, который плюет на международные обязательства России. Мы уже поняли, что надо рассчитывать на себя. Я не собираюсь рассчитывать ни на Обаму, ни на кого. Их хорошие разговоры пока привели ни к тому, ни к чему. Дякую. Пока они решают, как распоряжаться у нас. Но сезон они у нас туристический уже почти сорвали. Но пока не поздно. Пусть они отступят, потому что мы не отступим. Это наша земля. И мы не отступим. У нас хватит техніки вести оборонительну боротьбу. Дякую. Про російські танки біля кордону України. В Міністерстві закордонних справ не виключають, що Росія може здійснити вторгнення на українську територію через сухопутну ділянку кордону. Про це заявив речник МЗС Євген Перебийніс. І Перебийніс каже, що про це свідчить, поміж іншим, скупчення великої кількості бойової техніки Росії і військових вояків на кордоні з Харківською, Донецькою, Луганською областями України. Пане Віктор, ваш коментар ситуації. Ви знаєте, зараз дуже важливо, щоб ми один одного почули. Я спеціально перейду на русский язык, тому що в першу чергу я би хотів, щоб нас услышали на востокі України, і у нас услышали на юге України і в Криму. Знаєте, то, що відбувається, наверное, треба розбити на три частини: геополітика, взаємовідносини між Україною і Росією і ситуація внутрі країни. Ну, що стосується геополітики, дуже би хотілося, щоб Україна із суб'єкта международных взаимоотношений, да, не превратилась в объект. Чтобы мы не стали театром военных действий для тех, кто диктует правила игры в мире. Для того, чтобы не начали мышцами играть те же американцы и европейцы с россиянами и показывать, кто из них сильнее. Очень бы не хотелось, чтобы на нашей именно территории, чтобы мы не превратились в Югославию. Что касается взаимоотношений между Украиной и Россией. Знаете, можно рассказывать о многих проблемах, которые есть между нашими странами. Можно рассказывать о многих проблемах, которые есть на наших восточных или южных территориях. Да, и южных территориях. Кроме поддержки бандита Януковича. И южных территориях. Но я себе не представляю, что, например, 15 лет назад вдруг украинские войска ввели бы свои войска на территорию Чечню, для того, чтобы защитить там, условно говоря, чеченских или... Или в Краснодар украинцев защитить. Да. Понимаете, да? Тоже шли боевые действия. Зашла чужая армия на чужую территорию. Силой.
силой подходит к, повесила флаги, подходит к нашим воинским частям. Да? В принципе, вот я прочитал интересную статью, где было написано, да, что на самом деле в такой ситуации больше чем 2-3 дня невозможно выдержать без выстрелов. У меня такое впечатление, что специально этого. Нагнетается ситуация, чтобы эти выстрелы прозвучали. Мне кажется, в принципе, мы даже не понимаем, что мы обсуждаем. Чужая армия зашла на нашу территорию, а мы обсуждаем, правильно они действуют или неправильно. А мы боимся их спровоцировать. Теперь, вы понимаете, теперь, я слушаю, да, как боимся, да, спровоцировать. А теперь давайте все-таки вернемся к ситуации внутри страны. Но давайте честно скажем, мы можем, конечно, говорить о том, что у нас есть армия, что мы дадим отпор, но мы должны понимать, что это тысячи и тысячи людей, которые погибнут. Мы должны честно сказать, что мы где-то частично свою армию уничтожили. Не, у мы, нас, не мы уничтожили. Уничтожил Янукович и его бандитская власть. Знаете, я думаю, что за 4 года. Мы нашу армию уничтожали с 91 года. Мы нашу армию уничтожали с 91 года. И мы должны честно сказать о причинах. Мы действительно должны сказать о виновниках этих процессов. Но мы должны констатировать факт, что сегодня лучший вариант выхода с этой ситуации – это дипломатические и политические методы. Я категорически против сегодня применения силы, потому что это огромнейшие жертвы. Но... А давайте, что, сдаваться будете? Подождите. Давайте мы зададимся вопросом. А почему это произошло? Почему россияне позволили себе войти на территорию нашей страны? Что, Лавров нам рассказывает, как нашу конституцию читать? По одной простой причине. Мы внутренне себя ослабили. Ну, очень хорошо, что сегодня Верховный Совет, в принципе, это практически легитимный орган. Легитимный орган, который отверг многие свои распри, да, непонимания, споры, политические разные, идеологически разные взгляды, да, и практически монолитно голосует. Потому что сегодня судьба страны на первом месте. Очень важно теперь подумать о причинах. Почему же это произошло? А я могу сказать. Потому что, например, политики, 450 депутатов целый год друг друга не слышали. Потому что они не выполняли ту функцию, которую должен был выполнять Верховный Совет. Потому что, к сожалению, мы оказались в ситуации, при половине которой... Половине же не давали слышать. Вы же знаете, что Янукович не давал им ничего делать. Вы знаете, они сидели со связанными руками. Я бы вообще не хотел сейчас произносить фамилию Янукович. Знаете, это уже прошлое. Но, к сожалению... Послушайте, но, к сожалению, он сегодня... Слушайте, это уже прошлое. Осветил эту агрессию. Мы сейчас должны сесть и подумать, как выйти с этой ситуации. Как сделать так, что мы же должны признать, вот вы говорите, даже если 1000 человек в Мелитополе вышло, или 2000 человек вышло в Крыму, и даже если это не 1% населения, а 0,01% населения, но они взяли российские флаги, да, наши жители, да, и вышли с каким-то протестом, мы должны задаться вопросом, да, почему граждане нашей страны взяли чужой флаг и вышли. Мы должны задуматься над причинах и друг друга услышать. Я вас перебью, знаете, потом, сьогодні штурмували з російськими прапорами. Давайте одне відео подивимося, да. Штурмували Донецьку і Одеську облради, а ще вчора в Харкові, в Дніпропетровську, в Запоріжжі, в моєму рідному, були масові мітинги на підтримку єдності країни. Давайте подивимося, як це відбувалося. В Донецьку їм допомагав працівник міліції. Вулиця Сумська, ось така багаточисельна маніфестація, така демонстрація харків'ян на підтримку єдності країни. Вона відбулася вчора. Ну, точно, це не проплачені люди, вони навіть без прапорів, ви бачите більшість. Просто люди йдуть з саморобними транспарантами «Україна, Харків, Україна». Далі таке саме відео, це вже Запоріжжя. Ось такий є мітинг на площі Фестивальні в центрі Запоріжжя перед обласною держадміністрацією. Люди з дітьми, багато жінок, дітей на підтримку єдності України. Європейські прапори, і люди говорять про те, що треба підтримати нову владу в її намаганнях об'єднати країну. Ну і далі останнє відео, це люди співають гімн України в Дніпропетровську. Ось так, з верхньої точки зйомка. Достатня, ну, величезна кількість людей, як для Дніпропетровська. Кілька днів тому вісили російські приколори. Не забувайте.
Ну, якщо ми вже Дніпропетровськом закінчили, то я, пане Вікторе, я зараз вам дам слово, бо я хочу одну цитату. Новопризначений голова ОДА сьогодні заявив про те, що Ігор Коломойський заявив, зокрема, цитата. Мені не зрозуміло, як українці і росіяни можуть воювати, враховуючи, я скажу не дипломатично, шизофренію другого опонента. У нас був один великий шизофренік, а там шизофренік невеликий на зріст. І він повністю неадекватний, повністю збожеволів. Його месіанство, відновлення Російської імперії 13-го року або СРСР 91-го року може довести світ до катастрофи, зазначив новопризначений голова Дніпропетровської ОДА Ігор Коломойський. Пане Вікторе, будь ласка, але коротко прошу. Геніально сказано, хоча я не вітаю призначення олігархів на посади голів адміністрації, але геніально сказано. Наверное, ситуативно, може бути, це теж частина рішення питання. Ви відповідаєте, ваша власть, ви відповідаєте. Да, значить... Пане Вікторе, ваша рекомендація, що робити? Я вважаю, що сьогодні потрібно максимально зробити. Необхідно, щоб кожен чоловік в нашій країні і на Востокі, і на Западі, і на Сівері, і на Югі зрозумів, да? Він захищений. Нет проблем у нас с языками, нет у нас проблем с религией, нет проблем даже в различиях наших каких-то ментальных. Каждый человек должен понять, что для него угрозы внутри страны не существует. И я считаю, что это явится базой для того, чтобы мы сумели бороться с тем, что сегодня происходит. Сумели бороться с агрессией. А когда говорят о 600 танках, вы знаете, ну на самом деле ребята на Майдане показали, да, как эти танки горят. Да? Ну, там горели БТР, точно так же будут гореть эти 600 танков. Да? Пусть их вводят на территорию. Да? Возможно, у нас нет таких танков. Возможно, у нас нет такого вооружения. Да? Возможно, у нас нет такого оружия. Действительно, армия у нас не готовилась для того, чтобы воевать. Но 45 миллионов населения, это 45 миллионов населения. Я думаю, здесь найдутся люди и огромное количество людей, которые будут выходить не только на митинги, да? Они будут выходить для того, чтобы защищать свою родину. Но для этого еще раз хочу сказать, чтобы каждый человек в каждой части нашей страны поверил, что его точку зрения ценят, его уважают, и никто... И вот это чувство страха, которое у нас где-то возникло в обществе, чтобы оно ушло. Дякую, друзья. Пане Вікторе, я показываю вам статью 10, просто не все знают. Статью 10 Конституции Автономной Республики Крым. В Автономной Республике Крым русский язык, как язык большинства населения и приемлемый для межнационального общения, используется во всех сферах общественной жизни. И всю статью вот, никто посмотрите. Не скасовывал. И эту статью никто не менял. Она действует. Следовательно, господин Путин, вы лжец. Господин Константинов, вы лжец. Все остальные лжецы. Партия Риона, вы не знаете просто этой конституции. Пане Юрію, дякую. Будь ласка, займіть свої місця. Дякую. І гарантовано Україна. Юрій Сиротюк і Сергій Данилов. Поки ви йдете одне відео, подивимося. Росіяни на Майдані. Багато хто говорив, що там знаходяться бандерівці. Ну, принаймні, офіційна російська преса про те, що там знаходяться фашисти, нацисти, бандерівці. Як росіяни на Майдані оцінюють те, що відбувається там безпосередньо. Давайте подивимося. Я в данный момент нахожусь здесь, на Майдане. Я из России. Я открыл палатку с российским флагом, которым показывают тем, что люди ничего не имеют ни против русских, ни против России. Здесь живут 3 месяца, никаких притеснений, никаких там оскорблений в мою сторону никогда не было. И говорить о том, что Майдан там хочет захватить кого-то, это совершенно неверно. Большинство людей, как только... поменяется власть, как только будут честные правила игры, честные выборы. Этот Майдан разойдется, и никто не будет знать, откуда эта сила. Это реально просто народ пришел, который просто выкинул всех. Хватит слушать, хватит с ними разбираться, хватит с ними торговаться. Они постоянно хотят просто обмануть людей. Я хотел бы сказать россиянам, что вам нужно разобраться в том, что здесь действительно происходит. Понять, какие здесь люди, не слушать ту пропаганду, которая по телевидению дается. Если нет возможности, вот как я, приехать сюда, убедиться, что здесь, ну, здесь сборище романтиков, а не каких-то там маргиналов. Открыть там в интернете какие-нибудь независимые источники информации, фильтровать там блоги, не знаю, вот что-нибудь. И никакого вражды к россиянам. И украинцы, и россияне, у нас другого нет. Это все ложь, вранье, это пропаганда. Не верьте ею, оставайтесь собой.
Ну, бачите, це думка двох мешканців Євромайдану, етнічних росіян, громадян Росії, які живуть в наметі на центральній площі столиці України під російським прапором. Цікаво, що б відбулося, якби намет з українським прапором з'явився на Червоній площі. Пане Юрію, ви член комітету з питань нацбезпеки та оборони Верховної Ради. Що ви можете порадити? Ми миру мир написали, вас би посадили, як вчора садили людей. Ну, сподіваюся, миру що... мир, а не тільки прапор український. Дайте можливість іншим сказати. Пане Юрію, що треба, щоб ви могли сказати і українським громадянам, які зараз в Криму знаходяться, і головне українським військовим, які зараз там тримають свої гарнізони і розташування своїх частин. Отже, добрий вечір, шановне товариство. Слава Україні! Це я кажу кожному українцеві, кожному громадянину України, який знаходиться в Криму, на Донбасі, в Луганську, на Слобожанщині. Ви маєте пам'ятати, що українська держава не залишить вас на самоті з агресором. Жоден клаптик української території не відійде від України. Я хочу всім нагадати, щоб ми трошки заспокоїлися. Росія ніколи, жодному разу в нашій історії не вигравала відкритої війни з Україною. Підступом, зрадою, всякими режимами Януковича, які розвалили Україну. Вона це робила. Переяславськими зрадами, в прямому протистоянні вона ніколи не вигравала. Я хочу передати вітання і слова подяки від Комітету з нацбезпеки і оборони, від кожного депутата, від кожного українця, нашим морським піхотинцям, Феодосії, які під кулеметами сказали, що вони не здадуть зброї, не зрадять присязі і не зрадять України. Україна про вас пам'ятає, ми будемо вас захищати і ми будемо все робити для того, щоб зберегти нашу територіальну цілісність. Коли сьогодні кажуть, що є різні погляди на що відбувається в Україні, це брехня. Весь світ і все українське суспільство, яке сьогодні єдине як ніколи, пане Євгене, і в Мелітополі, і в Гвивасі, і кругом, українці розуміють, як і в Америці американці, і в Китаї китайці, що відбувається пряма збройна агресія. І тільки представники п'ятої колони тараторять про якісь порушення, неіснуючі порушення мовних чи будь-яких прав. Ви сьогодні всі говорили тут російською мовою, в Києві. Де ж ці бандерівці, які вас тут розривали? Це все неправда, це підігрування п'ятої колони. Очевидно, що збожеволів представник Російської імперії, який вирішив розв'язати Третю світову війну. Очевидно, що Крим – це не кінець їхніх планів. Тому що плани є серйозніші. Плани, як мінімум, забрати весь південь і схід України. Тому що Крим без Херсона, без української води, без електрики – це валіза без ручок. Тому що там уже 2,5 мільйони безробітних людей. Там сьогодні 2,5 мільйони заручників, які влітку залишаться голодними і босими, і вони копняками будуть виганяти цю російську армію з кулеметами, тому що їх Путін кинув на призволяще, зробив заручниками. Як мета Путіна – зробити таку вісь. Харківщина, Донеччина, Херсонщина, щоб дойти до Придністров'я. Звичайно, глобальна мета – окупувати всю Україну. Але є і завдання. Ми ж розуміємо, що можливо він не до кінця збожеволює. От які тактичні завдання вони ставлять? Очевидно, що якщо і буде якийсь предмет переговорів, то зрозуміло, що вимагатиме Росія. Федералізації, а це знищення незалежної України, двомовності, а це знищення унітарної України, подвійного громадянства, а це знову ж таки знищення нашої незалежної України, вічне закріплення російських військових баз, а це вже було після Богдана Хмельницького, і створення нових військових баз. Треба пам'ятати єдине право. Ніхто, ніколи не повинен йти на будь-які поступки агресору. Якщо ми думаємо, що ми десь щось уступимо Росії, вона зупиниться, не зупиниться. Росія має знати, Україна є, буде унітарна держава, самостійна і соборна. Українці вистоять. Путін все прорахував. Він прорахував, що його агентура в спецслужбах, його агентура в українському парламенті, його агентура війську, розвалював армію, крала військові технології, збивав моральний дух. Він не врахував одного – духу української нації. Я сьогодні запевняю всіх, ніколи в історії нашої державності не було такого періоду, щоб ми були настільки єдині, настільки мобілізовані і з настільки високим бойовим і патріотичним духом. Дякую. Сьогодні гімн, ми бачили, як його співають гімн Донецьку. Мені цілий день дзвонять з Донецька і з Луганська. Вони кажуть, ми підемо військомати, ми будемо захищати. Мені сьогодні дзвонили азербайджанці. Мені сьогодні дзвонили росіяни, які казали, що ми будемо воювати за цю країну. Тому Путін ніколи не переможе нашої країни. Сергій Данилов, будь ласка. Ну, що я хочу сказати? По-перше, хотів би звернути увагу, що Крим дуже змінився. Я експерт, я не політик, я буду говорити тільки про те, що я знаю. Те, чим ми займаємось в Центрі близькосхідних досліджень. Розумієте, все-таки 22 роки і певна така демократична відносно, ну, інколи опередкова, але все-таки демократична держава, вона змінює суспільство. Ми говоримо про Крим,
часто користуючись стереотипами і уявленнями, які йому давно не притаманні. Так, там залишилося ще багато з того, що можна було би тягнути з минулого. Проте це зовсім інше. І найголовніше, Крим достатньо серйозно відрізняється від Російської Федерації. Пан Саратюк сказав, що Крим без виходу на материк, чемодан без ручки. Але Крим – це, навіть порівнюючи з Болотною площею, значно більш свободомислюча територія, ніж будь-яка територія в Російській Федерації. І отримавши один Крим, або навіть ще з додатком Південного Сходу українського, режим Москви отримує дуже велику проблему. Ми працюємо з нашими колегами в Таврійському національному університеті, з дослідниками, з громадськими діячами, з соціологічними кампаніями в Криму. Навіть порівнюючи з більш-менш демократичною Москвою, Крим виглядає значно краще. Бандерівським. Я би от якраз не хотів би сказати бандерівським. Я хотів би сказати, що в Криму відбувався процес формування громадянської нації. Там відбувався унікальний досвід взаємодії кримських татар, українців і росіян. Там в важких умовах існувала українська громада, яка, над якою насміхалися, права якої реально порушувалися. І центр Київ ніколи не переймався долею українців, власне, як етнічної групи в Криму. Але вона самоорганізовувалася і працювала, і створювала свої якісь інституції. Кримські татари, які набули абсолютно унікального, я вважаю, в нашому регіоні досвіду мирного вирішення, співіснування. Так, були конфлікти, безперечно. Якраз конфліктами найбільше і доводилось займатися мені і моїм колегам. Але якщо ми почитаємо прогнози стосовно конфліктів, які мали б виникнути, або прогнози стосовно, як би вони мали, який би перебіг вони теоретично мали б мати, і подивимося з реальністю, ми переконаємося, що ні негативні прогнози не справдилися, а тоді, коли конфлікти виникали, виникали. Не треба закривати очі. Виникали, безперечно, і будуть виникати. І безконфліктно не навряд чи буде далі, але в кримському суспільстві виробився певний громадський механізм реагування і збалансування інтересів. І зараз дуже цікава ситуація. Лідер Меджлісу кримсько-татарського народу Ріфат Чубаров закликав спільно патрулювати, тому що обидві етнічні громади бояться провокацій. І кримські татари, і росіяни. І українці. Всі бояться, що буде вбито, наприклад, росіянина, звинуватять кримського татарина для того, щоб спровокувати масові зіткнення, міжетнічний конфлікт. І навпаки. Був заклик до спільного патрулювання. І подеколи це вдається організовувати, коли спільно сусіди охороняють і мечеть, грубо кажучи, і церкву. Пане Сергію, дякую. У нас дуже мало часу. На жаль, сьогодні без фінального слова. Я дуже перепрошую перед нашими гостями. Останню інформацію зачитаю про те, що місія ОБСЄ прибуде до України вже у понеділок увечері, що найближчим часом вона вирушить і до Криму. Про це повідомив посол Тім Гульдіман, спеціальний представник швейцарського голови ОБСЄ з питань України під час брифінгу у Відні. Про це повідомляє сайт ОБСЄ офіційний. І він зауважив, посол, що увечері місія вирушить до Києва, а вже вранці, завтра, спостерігачі ОБСЄ матимуть зустріч з представниками українського уряду. Потім вони вирушать до Криму. Далі цитата. Потім ми плануємо, ще не знаємо точно з огляду на обставини, але сподіваюся, що це буде можливим вирушити до Криму, сказав Тім Гульдіман. Ми дуже сподіваємося, що протягом цієї ночі не почнеться пряма агресія Росії в Україну і що все буде спокійно на військових частинах українських в Криму завтра о 5 ранку також. І що ми завтра з вами зустрінемося в цей самий час о 20:00 на TVI. Сьогодні про головне. З вами був Єгор Чечерин. Дякую всім. Дякую.